Третій міжнародний інвестиційно-економічний форум стартував в Івано-Франківську 27 жовтня. У заході взяли участь потенційні інвестори з Канади, Польщі, Румунії та Угорщини, а також місцеві бізнесмени. На форумі презентували стратегію розвитку міста на 10 років, яке, за словами міського голови Івано-Франківська, має стати ще комфортнішим для мешканців та цікавішим для туристів. До слова, під час зустрічі Руслан Марцінків підписав угоду про співпрацю між Івано-Франківськом та містом Баямаре, що у Румунії. Хочу також в своєму виступі зараз перейти до короткої презентації стратегії розвитку міста Івано-Франківська, яка була розроблена у співпраці з канадським урядом і міжнародним проєктом «Прогрес», який надзвичайно допоміг місту Івано-Франківську при розробці напрямків, розкажу, яка ж стратегія міста Івано-Франківська до 2028 року і які конкретні кроки ми вже робимо, які конкретні кроки ми плануємо. Прикарпатські журналісти дискутували про власну безпеку. Круглий стіл на цю тему організувала Національна спілка журналістів України. Ініціатори обговорення кажуть, в Україні немало випадків агресії проти представників засобів масової інформації. І вони, на жаль, рідко до кінця розслідувані. Щоправда, Івано-Франківщина – один з регіонів, де таких випадків майже немає. Тему досліджували наші кореспонденти. Піком агресії проти представників четвертої влади, кажуть організатори круглого столу, були події Революції Гідності. Попри зміну влади, на здавалося би більш демократично, досі немає чітких роз'яснень чи підсумків розслідування щодо побиття працівників ЗМІ. Та крім того, випадків порушень прав чи погроз в Україні вистачає. Здебільшого ці ситуації позов.